Сьогодні, 11 січня, для прикордонників Мукачівського загону навчальний рік розпочався традиційними навчаннями. Відповідно до вимог керівних документів, ми проводимо комплексні практичні заняття по мірах безпеки. З наступного тижня ми будемо проводити заняття по бойовій готовності, забезпечуючи готовність підрозділів і органів до виконання завдань в різних умовах обстановки. Щороку військовослужбовці проходять курс навчання задля забезпечення готовності до дій у різних умовах під час несення служби на державному кордоні. Сьогодні ви спостерігали, яким чином здійснювалась у нас початок поточної підготовки. Вона передбачає самостійну підготовку військовослужбовців за контрактом і планові заняття з військовослужбовцем строкової служби. Для того, щоб провести заходи індивідуальної підготовки, ми передбачаємо індивідуальні переліки питань. В рамках колективної підготовки ми здійснюємо заняття з залученням 100% персоналу. Сьогодні були заняття по дотриманню мір безпеки під час виконання завдань з охорони державного кордону і виконання інших завдань. Сьогодні службовці пройшли навчання з професійної підготовки, тренувань з локалізації небезпечних ситуацій та надання першої медичної допомоги. У відділі професійної підготовки дається багато уваги щодо фізичної підготовки та спорту. Всі категорії військовослужбовці кожен рік здають заліки, які допомагають тримати їх в тонусі, щоб протидіяти всім загрозам, які є зараз на державному кордоні. Як ви бачили, військовослужбовці вправно та вміло відпрацювали команди «Моноліт-1», «Моноліт-2» та по команді «Черепаха». З цими ситуаціями вони можуть зіткнутися на державному кордоні. Військовослужбовцям провели інструктаж по наданню першої медичної допомоги собі та іншим. Також розповіли про види кровотечі та їх локалізацію. При доброму накладенні жгута пульс буде відсутній, а також кінцівка буде, буде змінення кольору шкіри. Варто зауважити, що підготовка військовослужбовців до кризових ситуацій вкрай важлива. Тому питанням підвищення професійної підготовки приділяється велика увага та ведеться постійний контроль.